Яка була справжня причина помаранчевої революції? Чи дійсно фальсифікації мали вирішальний вплив на вибори? Чому розчарувало президентство Ющенка? І чи справді країна була за крок від громадянської війни ще у листопаді 2004 року? Ну і як так вийшло, що революція не стала революцією? Принаймні у політичному вимірі. Сьогодні, коли це відео виходить, 19-та річниця подій першого Майдану, так званої помаранчевої революції. І я думаю, нам варто згадати умови, у яких ця революція чи ці протести виникли, як вони проходили та які були наслідки. У створенні цього немаленького відео, чи можна сказати навіть фільму, допомагав мій колега по Ютубу Георгій Ляшенко. Завдяки йому це відео взагалі виходить на світ Божий, тому раджу підписатися на його Ютуб теж. Там ви знайдете безліч цікавих відео про сучасну українську політику, партії, особистостей і так далі. Давайте йому віддячимо за його допомогу, підписавшись на його канал. А якщо ви захочете віддячити вже мені, то не забувайте, що така можливість існує. Patreon, BuyMeCoffee чи спонсорство тут на Ютубі. За це ви отримаєте ранній вихід відео чи доступ до закритого телеграм-чату. Ніби про все згадав, у будь-якому разі перевіряйте тут посилання в описі, там багато цікавого. Ну а ми починаємо. В усіх підручниках, статтях та згадках у ЗМІ причиною помаранчевої революції називають чисельні фальсифікації під час другого туру президентських виборів 2004 року. Але це не причина, це лише привід. Бо перші паростки масштабного протесту були закладені ще під час минулих президентських виборів. Тому, щоб зрозуміти справжню причину першого Майдану, треба почати трошки з історії. А саме треба розглянути шлях його тіньового антагоніста – Леоніда Кучми. На президентських виборах 99-го року передвиборча агітація ґрунтувалася не на голосуванні за, а на голосуванні проти будь-яких кандидатів. Особливо це стало помітно під час другого туру виборів, коли західні регіони країни більше голосували проти комуніста Симоненка, ніж за червоного директора Кучму. Так сталося завдяки деяким технологіям штабу Кучми, який вирішив повторити виборчу кампанію в Росії 96-го року, коли непопулярний президент, ніби реформатор, змагався з комуністом, який ніби збирався тягнути країну у минуле. Так само діяли і у нас. Ще до виборів якось підозріло зникали головні конкуренти Кучми. Спочатку Лазаренко потрапив у немилість до вітчизняної Феміди, потім відбулося загадкове ДТП з В'ячеславом Чорноволом. Так, він не балотувався на тих виборах, але його постать могла стати ключовою в об'єднанні опозиційних сил. І саме такого об'єднання опозиції, до речі, не вистачало Олександру Морозу, щоб скласти гідну конкуренцію Симоненкові в боротьбі за друге місце. Адже його передвиборчий проєкт «Канівська четвірка» дуже швидко припинив своє існування, хоча і мав купу амбіцій і вже навіть ділили майбутні посади в цій четвірці. Мороз запам'ятав цей урок, і коли наступного разу у нього був шанс перемогти Кучму і отримати бодай якісь політичні зиски від цього, він своїми амбіціями поступиться. Щоправду, ненадовго. Про це буде далі. До речі, про Мороза та його соціалістичну партію, про яку чомусь люди вже забули, а це такий дуже важливий гравець в українському політикумі нульових, є відео на каналі про Мороза та його партію на каналі Георгія Ляшенка. Як і про СДПУ у Медведчука, Суркіса, Блок не так, чи партію Ляшка. Тому раджу подивитися. Особливо про Мороза, щоб додати собі контексту і розуміти більше про тогочасні події. Ще раз нагадую, посилання в описі. Отже, вибори 99-го року. Так сталося, що обрали без великого бажання президентом вдруге Кучму, бо його конкурент, комуніст Симоненко, був ще більш жахливішою перспективою. А інших кандидатів і конкурентів майже не існувало. Вже через рік після переобрання Кучми Олександр Мороз оприлюднив плівки з кабінету президента, які спричинили так званий касетний скандал, пов'язаний з вірогідним замовленням викрадення та вбивство журналіста Георгія Гонгадзе, особисто президентом. Але Кучма просто так йти з посади не збирався, що й спричинило перші серйозні акції протесту в країні. Україна без Кучми вперше по-справжньому об'єднала опозиційні сили в боротьбі з багатовекторним президентом. Вперше багато тисяч українців вийшли на Майдан, демонструючи свою незгоду з діями влади. Вперше з'явилася громадська організація, яка ставала на меті усунення від влади президента Кучми. Називалася ця організація «Форум національного порятунку». В той час майбутній кандидат від опозиції Віктор Ющенко був прем'єр-міністром, а його майбутня головна супутниця Юлія Тимошенко вже знаходилася під слідством. 13 лютого 1-го року Тимошенко заарештували і відправили у СІЗО, тим самим додавши нову вимогу учасникам акції – звільнити політв'язнів. Цікавим є той факт, що Ющенко, як діючий представник влади у той час, підписав так званий «лист трьох».
Це спільна заява від Кучми, Ющенка як прем'єра і Плюща як голови Верховної Ради. Це було звернення до українського народу. В ньому говорилося, що в зв'язку з розгортанням безпрецедентної політичної кампанії зі всіма ознаками психологічної війни в країні з'явився ворог, в боротьбі з яким нація має згуртуватися. Цей ворог називається Форум національного порятунку. І що ці протести – український різновид націонал-соціалізму. Тобто майбутній головний опозиціонер до влади Кучми виступив в той момент проти масштабних протестів опозиції і виступив за Кучму. І ця заява повинна була демонструвати, що влада монолітна. Президент, спікер та прем'єр виступають проти опозиції і стають поряд єдиним фронтом. Щодо заяв по своїй ув'язненій соратниці Тимошенко, Ющенко зміг видавити з себе хоч щось схоже на засудження арешту лише на четвертий день її ув'язнення, сказавши, що це не кращий вчинок. Але у травні, вже після звільнення Тимошенко та відправлення самого Ющенка у відставку з посади прем'єр-міністра, Віктор Андрійович видав знамените «Я ще повернусь», виступаючи у Раді, і долучився до цієї ніби націонал-соціалістичної опозиції. Ну, нормально, коли тебе посунули від влади, можна піти і в опозицію. Сама ж акція «Україна без Кучми» завершилася силовим розгоном беркутом протестувальників 9 вересня 2001 року. А ще до цього, 1 березня, силовиками було ліквідовано наметове містечко на Хрещатику. Таким чином влада показала, що не поступиться тиску людей на Майдані і готова задіяти всі наявні в неї ресурси, в тому числі і монополію на насильство задля придушення протестів. Опозиція, яка на той час почала формуватися в особі Мороза, Тимошенка та Ющенко, натомість зрозуміла, що для змін влади може бути недостатньо лише самої перемоги на виборах, бо їх можуть або фальсифікувати, або визнати недійсними, або що ще там інше вигадують. І тому треба готувати людей та мобілізувати ресурси для організованого спротиву Кучмі або його спадкоємцю. Опозиція готувалася до великих протестів знову. І якщо вибір головного обличчя для позачергових виборів, яких вимагала опозиція, був очевидним, це харизматичний та популярний Ющенко, то ось обрати фільм собі на вечір – це вже реальна проблема. Іноді навіть складніше, ніж знайти достойну людину в виборчому списку. Я часто навіть і не доходжу до перегляду якогось фільму чи серіалу, бо щось цікаве треба шукати на різних платформах – Нетфлікси різні, Амазони чи щось ще. Пошуку там нормального немає, і у підсумку витрачаєш півгодини, і фільм таки не подивився. Навіть якщо знаєш, що хочеш глянути конкретне, то цього може просто не бути в каталозі. І незрозуміло тоді, де цей фільм дивитися. Але є чудове рішення – це телевізори від Geyser. У Geyser Metasmart TV N1 Life Edition всі фільми та серіали зібрані на головному екрані у вигляді єдиного каталогу. Можна знайти будь-що за декілька хвилин. Для цього Geyser розробили власний софт для телевізорів – MultiMovie. Фільм чи серіал тепер легко знайти і одразу подивитися, бо там є швидкі та зрозумілі фільтри, як при пошуку готелів чи при придбанні авіаквитків. А результат пошуку можна сортувати вже за рейтингом, назвою, популярністю, зборами чи навіть бюджетом фільму. Для кожної стрічки чи серіалу Geyser покаже, на яких умовах і де це можна переглянути, на якому сервісі і скільки це коштує. Навіть якщо відповідний додаток умовного Нетфліксу ще не встановлений на вашому телевізорі. Коротше кажучи, якщо фільм існує, ви його точно зможете знайти завдяки цьому телевізору. І не будете витрачати час на пошук, так і не дійшовши до самого перегляду. Усі посилання та деталі шукайте тут в описі під відео та закріпленому коментарі. Ну а ми продовжуємо розбиратися з причинами та наслідками помаранчевої революції. Після парламентських виборів другого року спроби створити в новому парламенті опозиційну більшість виявилися невдалими. Консолідувати опозиційні сили, Комуністичну партію України, Соціалістичну партію України Мороза, БЮТ, Тимошенко та нашу Україну Ющенка вдалося лише восени 2002 року під час акції «Повстань Україну». Ця акція включала в себе масштабні протести українських опозиційних сил у другій половині 2002 року і першій половині третього, які були ще однією перевіркою опозиції своїх спроможностей згуртувати противників президента Кучми. Метою акції були дострокові президентські вибори. Вона проходила на фоні скандалів, що істотно знижували рейтинг чинного президента, касетного скандалу, на якому ніби Кучма ніби видає наказ викрасти Гонгадзе, скандалу навколо Кольчух, коли нібито ми передавали Саддаму Хусейну озброєння, чим відштовхнули від себе американців. Також був невщухаючий скандал з темниками від адміністрації президента, які розсилав Медведчук по каналах та інших медіа, де зазначалося, що, про кого і як говорити, а де про що промовчати. А вже ж в цих темниках прописувалося так, що президент був молодець, а опозиція погана, або що гірше, її зовсім не існує. Ну і до скандалів навколо Кучми і чинної влади додалося ще й Іскнилівська трагедія.
Це авіатрощина авіашоу, в якій загинуло 77 осіб. Коротше кажучи, атмосфера навколо влади була дуже напруженою. У підсумку цих подій та акцій протесту Кучма, схоже, остаточно вимкнув режим багатовекторності. Стосунки з Заходом охолонули, а країна розвернулася в бік Росії. Серед громадськості теж зростало розуміння, що влада не збирається добровільно йти від годівниці. У першому році активіст Олег Яценко взяв на себе координацію людей на Майдані. Він записував адреси, контакти, а потім багато їздив Україною для підтримання і заведення нових контактів з незалежними українськими організаціями. Ця скоординована група брала активну участь в акціях протесту «Повстань Україну» у другому році, а у четвертому розгорнула представництво по всім областям країни та отримала свою назву «Пора». Щоб ви розуміли, активною членкинею «Пори», яка у 4-5 роках надавала юридичний захист активістам Майдану, була така собі Тетяна Монтян. Хто знає, той здивує. Що це та сама Монтян, зрадниця, яка зараз займається вигадуванням все більш абсурдних образ українців, комбінуючи слово «сало», «рейх» і «укр». Дійсно, життя пише найнеочікуваніші сценарії. Першою спільною дією громадської організації стала акція «Що таке кучмізм?», у межах якої наліпки та плакати з таким написом були розповсюджені у 17 областях України. Тоді ж адміністративна група «Пори» почала проводити дводенні семінари по країні, в яких брали участь координатори сербського руху «Отпор», який відігравав значну роль в поваленні режиму Слободана Мілошевича, та Влад Кобець, координатор опозиційного до Олександра Лукашенка руху «Зубр», який, як нам відомо, особливих успіхів не мав, але міг поділитися організаційним досвідом. З самого початку занять діяльністю активістів зацікавилися СБУ. І вже ж тут можна було вбачати якийсь слід американців та Заходу. Тоді ж і сформувалися основні принципи цієї громадської організації «Пора». Ненасильницький спротив, добровільна і безоплатна участь у діяльності, безлідерна структура, фінансова та політична незалежність. Стандартний такий собі набор протестів початку нульових, квіти дарити поліції і бути максимально мирним. Пізніше цю «Пору» Яценка почнуть називати «чорною» через те, що її агітматеріали були чорно-білого кольору та друкувалися на звичайному домашньому принтері. На відміну від «жовтої пори», яку очолював і фактично скалькував з оригінальної організації Владислав Каськів. Жовта, бо її агітматеріали були вже надруковані краще, поліграфічним способом. «Чорна пора» стала досить популярною і вагомою громадською організацією. А ось «Пора жовта» вже мала фінансування і чітку вертикальну ієрархію. А «чорні» існували лише на громадських засадах і мали горизонтальну структуру. І саме жовту пору на хвилі успіху помаранчевої революції Владислав Каськів переробить у політичну партію «Пора ПРП», яку ще Кличко рекламував. Пізніше цей Каськів стане членом ОПЗЖ. Пора. 26 березня. Пора ПРП. Отже, ми окреслили основні сили помаранчевого табору, низові структури громадських організацій та опозиційна коаліція партії Тимошенко, Ющенка та соціалістів в Раді. А що в той час відбувалося на протилежному боці? Після акції «Україна без Кучми» сам Кучма почав розуміти, що утриматися при владі буде складніше, ніж під час першого терміну. Але в нього були амбіції залишатися президентом і надалі. Бо навіщо ж тоді було потрібно рішення Конституційного суду, яке під новий 2004 рік зробило Леоніду Даниловичу подарунок, дозволивши йому балотуватися на третій термін? Конституційний суд України аргументував своє рішення тим, що Конституція була прийнята у 96-му році, коли Кучма вже був президентом. Отже, до 99-го року він не відбував прописані в Конституції 5 років терміну президента, бо був обраний ще за старою конституцією, а тому має право балотуватися і на наступних виборах у 4-му році. Тобто йти на третій термін. Маніпуляції словами в Конституції задля третього терміну до того, як це почав робити Путін, коли в їх Конституції виявилося, що нема обмеження на президентські терміни, бо написано, що не можна два терміни поспіль бути президентом. А отже, поставивши Дімона на заміну на один термін, Путін повернеться на свій третій і четвертий термін. Бо він же не поспіль виходить. Кучма це вигадав набагато раніше за Путіна. Але провернути це було йому складніше, бо рейтинг Кучми у той час був у межах 3, ну, може 5%. Щоб ви розуміли, навіть Ющенко перед виборами 10-го року матиме більший рейтинг, хоча його участь в тих перегонах назвуть провальною. Отже, Кучмі, щоб піти на третій термін, було потрібно здійснити якісь нечувані фальсифікації, по типу тих, які робив Лукашенко на останніх виборах у Білорусі, коли 70-80% голосів за нього були просто вкинуті. Після цього Лукашенко, щоправда,
правду тільки російський ОМОН та повна залежність від Путіна змогли врятувати. Бо приховати такі фальсифікації від народу дуже складно. Ну і як я вже проговорив, Кучма мав погані стосунки з Заходом. А Захід якраз таки зробив свою ставку на кандидата з найбільшим рейтингом від опозиції – Віктора Ющенка. Єдиний шлях Кучми тепер полягав у співпраці з Росією. А ми розуміємо, що співпрацювати з Росією, якщо ти не ядерна держава, майже неможливо. Їй можна тільки підпорядковуватися. І росіяни теж не дуже хотіли бачити саме Кучму на третьому терміні. Була ще одна причина, яка не дозволяла Кучмі піти на третій термін. Це олігархат, який і був створений з благословення Леоніда Даниловича, і який він доволі вправно балансував. Але після, так би мовити, перемоги над Лазаренком та постійних переслідувань Тимошенко, дніпровський клан його більше не підтримував. Це, наприклад, група «Приват» Коломойського. Тож лишалися два основні гравці, які підтримували діючого президента – київська сімка на чолі з Суркісом та Медведчуком і донецький клан Ахметова-Януковича. І вони вже ж хотіли людину свою мати при владі. Тому Кучмі довелося обирати свого наступника, відмовившись від третього терміну. І першим кандидатом був представник київської сімки Віктор Медведчук. Саме Медведчук на парламентських виборах другого року був головним антагоністом Віктора Ющенка. На підконтрольних СДПУ «О-Медіа», «Інтері», «1+1» та каналах зятя Кучми Пінчука стартувала масштабна кампанія проти лідера опозиції і за кума Путіна. Майбутнього кума Путіна, якщо точніше. Медведчук, який теж намагався гратися у багатовекторність, писав цілі книжки на підтримку європейського та євроатлантичного шляху України. Згадував про свого батька, який був засуджений начебто за участь в УПА. Більше деталей було у дуже великому відео про Медведчука. Але в той же час Медведчук загравав із проросійським електоратом, говорячи те, що вони хочуть почути – про мову, співпрацю з Росією та братські народи. Медведчук навіть викликав на дебати Ющенка, але той від цієї ідеї відмовився, сконцентрувавшись на агітації виборців. І як би він не намагався розкручувати своє протистояння з Ющенком через чорний піар проти нього та через ті ж підконтрольні ЗМІ, все ж таки масштаб особистостей був різним, не кажучи вже про харизму. Ну ви просто подивіться на його обличчя, щуряче якась морда. За такого голосувати і не хочеться. Тож ні запрошені російські політтехнологи, ні скинуті 30 кілограмів, ні навіть стоматологічні операції на передніх зубах та вирівнювання посмішки не допомогли Медведчуку стати серйозним опонентом Ющенка. На парламентських виборах другого року партія Медведчука СДПУО, в якій він йшов першим номером списку, набрала лише 6,27%. Для порівняння, блок Ющенка «Наша Україна» переміг на виборах, отримавши 23,5% голосів виборців. Мабуть, тоді Медведчук зрозумів, що йому буде краще діяти з тіні і налагоджувати зв'язки, ніж очолювати партії. Врешті він прийняв свою роль і почав займатися тим, що так любив. Плів інтриги, контролював ЗМІ та заробляв зв'язки і гроші. Чи сприймав Кучма Медведчука як свого наступника? Достоменно невідомо. Але те, що представник від донецького клану для нього скидався куди простішою фігурою, якою можна керувати, це майже 100%. До того ж, Віктор Янукович під час свого призначення Кучмою на посаду голови Донецької ОДА вже добряче вислужився перед цим на президентських виборах 99-го року, коли Донецька область, на відміну від першого туру, у другому проголосували неочікуване не за комуніста Симоненка, а за Кучму. Хоча в першому турі все було навпаки. Взагалі є поширеною думка, що саме вибори 99-го року були першими в Україні, на яких випробувалися основні методи масових фальсифікацій. Тому завдяки своїй такій службі і допомозі президентові, донецькі отримують більше влади. І 21 листопада 2-го року Віктор Янукович стає навіть прем'єр-міністром України. Приблизно в цей же час Медведчук очолює адміністрацію Кучми. Тож ставки були зроблені, і влада, і опозиція почали готуватися до президентських виборів. Янукович ставав наступником. Перед виборами прем'єр-міністр Янукович зайнявся традиційним владним популізмом. Наприклад, зробив надбавку до пенсій. Це вже був перевірений Кучмою метод, якого, очевидно, були позбавлені інші кандидати в президенти. Також вони були позбавлені адмінресурсу і широкої підтримки олігархів, яка була у Кучми, а отже і у його наступника. Януковича вже ж підтримав донецький клан на чолі з Ахметовим. Звісно, і зять президента Кучми Віктор Пінчук власними ЗМІ забезпечував медіапідтримку. До речі, про Пінчука, можливо, буде навіть наступне відео на каналі. Також до групи олігархів, пов'язаних з Януковичем, зараховують газового короля Дмитра Фірташа. Натомість єдиним олігархом, який був прямо максимально залученим до підтримки штабу Ющенка, був Петро Порошенко. Його п'ятий канал, фактично єдиний, якщо не рахувати нічні ефіри каналу «Ера», надавав медійну підтримку Ющенкові на національному рівні.
Порошенко був довіреною особою Ющенка на час виборів. Також грошима допомагав Коломойський та Боголюбов, які від нової влади отримують деякі зиски. І ось наближалися вибори. Напередодні першого туру в Україну приїхали Путін та Медведєв. Разом із Януковичем, який пригощав їх цукерками, вони відвідали парад до Дня звільнення України. Звільнення від нацистів. Цей парад виглядав як типовий московський. Така ж техніка, така ж Катюша, навіть Путін з Медведєвим ті ж самі стоять на якійсь трибуні. Пізніше на прес-конференції російський президент натякнув журналістам, що вважає Януковича своїм другом. Оскільки на свій день народження запрошував тільки своїх друзів. Тож проросійський електорат отримав чергову вказівку, за кого треба голосувати на виборах. А цей електорат був чималий. А рейтинг Путіна був настільки високим, що, мабуть, був кращий, ніж у будь-якого кандидата в президенти взагалі в Україні. Так ось цей святич політики приїхав фактично брати участь в агітації за свого кандидата, за Януковича. Загалом, передвиборча кампанія 2004 року, мабуть, була найбруднішою в історії України і найцікавішою. Початку майже вся увага ЗМІ була направлена на двох основних кандидатів. І якщо Віктора Януковича хвалили та висвітлювали в новинах за його участю у позитивному ключі, він ще й прем'єром був, показувати його був привід хоч щодня, то згадки про Ющенка були або формальні та короткі, або просто негативні. Все за традиціями журналістської джинси та темників Медведчука. Кучма ж особисто не вів активної агітації за Януковича, але ніяк не намагався забезпечити бодай мінімальну неупередженість державних ЗМІ. Він прийняв пасивну роль спостерігача, яку зберігав аж до початку помаранчевої революції. Також Янукович мав у розпорядженні чималий адмінресурс. Що це таке цей адмінресурс? Ну, ось вам приклад. Як частина агітації зі студентами відбувалися так звані бесіди. Одну з них зняли активісти ПОРИ, прихованою камерою, під час загальних зборів Національної академії податкової служби України. На відео ректор і за сумісництвом голова Київської обласної організації партії регіонів Петро Мельник, не соромлячись, закликав студентів брати відкріпні талони і голосувати за Януковича. Звичайно, якщо у студентів є совість. Це цитата, якщо що. Ну, тобто, ось такі чинуші, директори, ректори і інші наволоч агітували студентів чи робітників підприємств голосувати за потрібного кандидата. Могло доходити і до погроз звільнення. Я не кажу, що помаранчеві не робили те саме. 100% робили. Але масштаби цього були набагато менші. Бо адмінресурсу і своїх людей на відповідних посадах в них майже не було. До речі, цей ректор – це той самий Мельник, якого у 13-му році спіймали на хабарі. І який потім буде дуже достовірно зображати проблеми на серці в суді. Що на розгляд справи його доставлять у кареті швидкої допомоги. Врешті на нього надягнуть електронний браслет і відправлять додому. Браслет він успішно зніме і втече до Каліфорнії. Цікавий цирк відбувався тоді в судах. Так ось, повертаючись до виборів, табір Януковича повністю складався з російських політтехнологів, очолював яких Глеб Павловський. І а вже ж вони відповідальні за чорну кампанію тих років. Ще тоді відпрацьовувалася технологія ототожнення націоналіста з нацистом. На одному банері Ющенко зображувався у нацистському привітанні з підписом «За чистоту нації». На іншому Віктору Андрійовичу для максимальної переконливості домалювали вуса, як у Гітлера, питаючи у населення, чи потрібен нації новий фюрер. А також активно розкручувалася тема американського впливу. Тут Ющенко вже був в образі дяді Сема, який натякає, що наступними після розбомбленого Іраку чомусь стануть саме українці. Звісно ж, Ющенко ще й збирався продати святу українську землю американцям. Навіщо вона їм не уточнювалася? Ну, а найпопулярнішою темою стало громадянство дружини Ющенка, яку російські журналісти та команди Януковича називали тільки як Кетрін Клер. Ну, тобто на англійський манер. Катерина Ющенко народилася у Чикаго в сім'ї українських емігрантів. Вона отримала економічну освіту і працювала на різних державних посадах у США. Після відновлення незалежності вона часто подорожувала в Україну. В одній з таких подорожей у 93-му році на борту літака, що летів до Америки, вона й познайомилася з Віктором Ющенком. А через 5 років вони одружилися. Катерину Ющенко звинувачували в тому, що вона впливала на рішення свого чоловіка з боку уряду США, будучи агенткою ЦРУ. Але наявність зв'язків дружини Ющенка з владою США заперечувати марно, немає сенсу, бо вони були. Свого часу вона працювала і у Білому домі, і в офісі виконавчого секретаря під час адміністрації Джорджа Буша-старшого, і у Конгресі США. Звісно, вона навряд чи була агенткою ЦРУ, але якусь комунікацію між штабом Ющенка та США могла
забезпечувати. До речі, українське громадянство Катерина Ющенко отримала лише у 5-му році. Якщо вона з 98-го року у шлюбі з Ющенком, то, згідно з законом, громадянство могла отримати ще у 3-му році. І якби це сталося, то ми б не побачили епічну рекламу від голови політичної організації українських націоналістів Романа Козака. Пане Вікторе, організація українських націоналістів підтримувала вас. Однак хочу застерегти, будьте пильними з американським впливом на вас. Ваша дружина американка неодмінно повинна стати українкою. Цю рекламу активно використовували державні телеканали. Сумніваюся, що у партії ОУН були на це кошти. Але влада просто не могла не скористатися таким подарунком з боку протилежного, націоналістичного табору, який таким чином долучився до дискредитації Ющенка. Бо дружина в нього американка, ну і всю країну продадуть, якщо він стане президентом. Також, як частина агітації проти Ющенка, активно впроваджувалися технології штучного розколу країни. В першу чергу за мовною та регіональною ознакою. Так, на мовному питанні спекулював ще Кучма у 94-му році. Але тоді все залишилося у рамках обіцянок та лозунгів зробити російську другою державною. Пізніше він фактично просто кинув свій проросійський електорат, не впровадивши необхідних змін, щоб здійснити обіцянку. На цей же раз ключовою метою виборчого штабу Януковича була консолідація власного електорату, щоб він прийшов на виборчі дільниці. А на методи російським політтехнологам, як і проросійським політикам, було байдуже. І одним з таких методів було мовне питання. І якщо прийде Ющенко, то почнеться мовний Талібан чи щось таке розповідали. Безумовною вершиною чорного піар-кампанії стала сумнозвісна агітка про три сорти українців, яка мала би показати електорату Януковича, як до них насправді ставиться Ющенко. На плакатах та банерах мапи України була поділена на три частини. Західні регіони – перший сорт, центральні та північні частини – другий, а південно-східні регіони – це третій сорт. Кольорами та гаслами візуалізація тези про три сорти українців мімікрувала під стиль реклами блоку «Наша Україна». Автором цієї реклами вважають чергового російського політтехнолога Тимофія Сергєєцева, того самого, який вже у 22-му році напише просякнуту російським шовінізмом статтю «Що Росія має зробити з Україною», фактично закликаючи до геноциду. Але не слід думати, що тільки Янукович та його проросійський табор настільки погані, і тільки вони вживали чорний піар. З боку табору Ющенка теж проводилася така чорна та трохи гидка політична кампанія. І будувався цей піар, ця кампанія, теж на залякуванні. Але вона хоча б ґрунтувалася на компроматі, а саме на факті судимості прем'єр-міністра, а не просто на вигадках. Про ці судимості багато хто серед виборців Януковича не знали до початку передвиборчої кампанії. В агітації Ющенка використовувалися такі собі фрази ніби від звичайних перехожих. На кшталт «Я не хочу, щоб Україна жила по зоновським законам», або «Я проти того, щоб країну перетворили на зону». Були ще білборди, які пародіювали оригінальну рекламу Януковича, яка закликала обрати саме його, тому що він послідовний. З варіантом на кшталт «Тому що професор». Це відсилка до його помилки в анкеті кандидата на пост президента України. Спрацювали ці залякування чи ні, сказати важко. Бо з того, що я пригадую, яке ставлення у Маріуполі та серед мешканців Сходу було до кримінальних злочинців, це могло спрацювати навіть в інший бік. Бо не один раз я чув фрази по типу «бандит, але наш». І таке говорили не тільки про Януковича, а й про Ахметова чи якогось Кернеса у Харкові, наприклад. Про Кернеса, до речі, відносно скоро вийде окреме відео. Але повертаємося до виборів. У тій кампанії прихильники Ющенка та його штаб більше акцентували увагу на корумпованості та злочинності діючої влади, частиною якої був Янукович. І до технології розколу країни не вдавалися. А навіть навпаки. Взяти хоча б один з найвідоміших лозунгів Майдану – «Схід і Захід разом» та виступ самого Ющенка вже під час революції, де він говорив, що всі розуміють і російську, і українську, і що він хоче, щоб українці знали українську, російську і англійські мови. Але чи чув його хтось? Незрозуміло. Це робилося на противагу відомій фразі Януковича про «козлів, які заважають нам жити», та тому самому чорному піару проти Ющенка. Постоянно мешают жить.
Козли – це так звані западенці, а нам – це, власне, мешканцям Півдня та Сходу. Донбас, корінь всю Україну і так далі. Це теж звідси. Підсумовуючи, штаб Януковича працював на розкол країни з метою максимально мобілізувати електорат та представити Януковича рятівником південно-східних регіонів. А штаб Ющенка робив ставку на об'єднані більшості українців у боротьбі з чинною владою і з загрозою зоновських порядків в країні та за курс на євроінтеграцію. Напруга у передвиборчий період зростала. Піком, мабуть, стало те, що обидва кандидати в президенти пережили замах. Тільки з зовсім різним емоційним забарвленням. Першим атаку пережив Ющенко. Вранці 6 вересня він почав скаржитися на нудоту, страшні головні і шлункові болі. Через кілька годин він вже не міг встати з ліжка. Через погане самопочуття кандидата були скасовані передвиборчі поїздки. У ніч з 9 на 10 вересня Ющенка доправили до австрійської клініки, де йому встановили діагноз – гострий панкреатит з ускладненнями, викликаними отруєнням токсинами. На думку лікарів, якщо би Ющенка не доставили до клініки ще протягом 24-72 годин, то ризик смерті сягав би 80%. Лише 11 грудня 2004 року, через пару місяців, керівник австрійської клініки підтвердив, що Ющенка отруїли діоксинами. Це офіційне заключення було вже після другого туру виборів. За день до перших симптомів Ющенка запросили на спеціальну нараду на дачу тодішнього заступника голови СБУ Володимира Соцюка. На цій вечері також були присутні голова СБУ Ігор Смешко, так, той самий, якого потім буде активно піарити Гордон, та народний депутат Давид Жванія. На думку самого Ющенка, отруєння сталося саме на цій вечері. Багато питань викликає отруєння саме діоксином. Наприклад, те, що команда Ющенка стверджувала, що діоксин не міститься в їжі і що випадково отруїтися їм неможливо. Але це, вочевидь, не так. Адже понад 90% випадків впливу діоксинів на людину відбувається через їжу. Переважно м'ясо, молочну продукцію, рибу та молюсків. І експерти розрізняють два типи отруєння – смертельне і несмертельне. У несмертельному випадку діоксин викликає втрату апетиту, фізичної статеви безсилля, хронічну втому, депресію і катастрофічне схуднення. А у другому – смерть наступає через декілька днів або кілька десятків днів, залежно від кількості отрути. Виходить, що, по-перше, отруєння випадковим шляхом через їжу виключається, бо на вечері всі їли одну і ту саму їжу. По-друге, діоксин – дуже ненадійний спосіб позбутися людини. Адже для летального ефекту має пройти декілька днів і має використовуватися дуже велика доза. Хоча, можливо, саме тривалістю дії отрути отруйники намагалися замаскувати смерть Ющенка під нещасний випадок. Загалом варіантів декілька, але якщо відкинути малоімовірні випадкові варіанти, то залишається лише два. Навмисне отруєння опонентами Ющенка з табору Януковича або Медведчука та отруєння власною командою самого ж Ющенка для створення образу жертви режиму. У другий варіант віриться набагато менше. Адже розмір привабливої зовнішності молодого політика на спотворене отрутою обличчя, нехай із отриманням політичних дивідендів як жертви влади, виглядає вкрай сумнівним рішенням. До того ж, отруєння мало великий вплив на здоров'я та активність Ющенка. Особливо у наступні три роки, про що він сам зізнавався не один раз. Агітаційні заходи були відмінені і не такими активними. А також це нібито вплинуло на його активність вже під час президентства. На користь замовного отруєння можна думати, бо якщо б Ющенко помер, то головним опонентом Януковича став би, скоріш за все, Олександр Мороз. А соціаліста Мороза перемогти було б куди простіше, ніж молодого оратора Ющенка. До того ж, смерть можна було б списати на випадкове харчове отруєння. До речі, цікаво, що згаданий Мороз з приводу отруєння Ющенка сказав наступне. Раджу Ющенкові і іншим вживати надійні перевірені продукти, щоб не згадувати потім про отруєння через 2 тижні. Я їм картоплю і сало, і ніяк воно життю не загрожує. Слова, так би мовити, надійного партнера по опозиції, який натякає чомусь на дивні обставини отруєння. Ющенко все ж таки вижив і повернувся до гри. Але йому було складніше проводити передвиборчу кампанію. Часто Ющенка підміняли на зустрічах із виборцями саме Тимошенко, бо він постійно був змушений їхати на лікування до клініки в Австрію. Але Віктор Андрійович зміг знайти вигідні слова як для виборців, так і для політиків, що вагалися, чи справді це отруєння, чи ні. Під час виступу у Верховній Раді 20 вересня він сказав: «Подивіться на моє обличчя, прислухайтеся до моєї дикції. Це 1/100 тієї проблеми, яка в мене була. Подивіться добре, щоб з вами цього не сталося». Окремо звернувся і до Мороза. «Олександре Олександровичу, ви можете їсти сало з картоплею, які ви полюбляєте. Але запам'ятайте, як тільки ви станете реальним опонентом цього режиму, я підкреслюю, реальним, якщо вас тільки заберуть з-під танцовки Медведчука, картопляна дієта вам не допоможе. Заспокойтеся, я говорю це з біллю».
Врешті невідомо, чи всі ці мінуси перекреслили отриманий статус борця з режимом. Оцінюючи ці події, зараз здається, що у підсумку отруєння не мало суттєвого впливу на результати виборів. Бо навіть команда Ющенка завжди в першу чергу наголошувала, що на результат виборів вплинули саме масштабні фальсифікації. Справа про отруєння Ющенка залишається нерозкритою і досі. І схоже, що як там все було насправді, ми вже не дізнаємося ніколи. Хоча сам Ющенко на різних інтерв'ю неодноразово говорив, що знає, хто його отруїв, але чомусь відмовлявся говорити, хто це зробив. Чому? Невідомо. Але це не все. Ви ж пам'ятаєте, 5 хвилин тому я сказав, що замахів було 2. По одному на кожного кандидата. У Януковича теж була своя боротьба зі смертю. Під час візиту до Івано-Франківська в Януковича влучили, цитую, важким предметом у груди. Як тоді заявляли ЗМІ. Якийсь час після інциденту навіть ходили чутки про замах на життя кандидата в президенти. Але згодом виявилося, що у Януковича прилетіло звичайним курячим яйцем. А екстремістом був місцевий студент, який домовився із друзями зіпсувати картинку для ЗМІ. Але яйце кинув чомусь лише він один. Потім було проникливе відео Януковича з лікарні, де на фоні звуків працюючого медичного обладнання він начебто пробачив яйцевого терориста. Ця подія стала культовою. В ті часи усі почали створювати на основі цього яєчного теракту меми. В подільській газеті «Край Кам'янецький» було опубліковано замітку «Ні, діям екстремістів», в якій працівники агрофірми «Авіс» висловили свою підтримку Януковичу. Мабуть, у знак солідарності Янукович вже через кілька років почне підтримувати страусів у своєму маєтку на Межигір'ї. А зоопарк, який там страуси і все так далі. Ну, а що плохого в тому, що я підтримував цих людей? Також саме ця подія дала назву сатиричному шоу «Веселі яйця», яке всі ляко висміювало прем'єр-міністра. Вони випускали пародійний серіал на основі фільму «Джентльмени удачі» під назвою «Операція професор». Це була спланована теж, можна сказати, чорна піар-кампанія, яку вигадали в штабі Тимошенко. Але що ж це було? Чому Янукович так карикатурно впав від яйця? Є така думка, що в Івано-Франківську мала відбутися відповідь на замах Ющенка, замах на Януковича, задля демонстрації, що не тільки опозиційний кандидат може померти від палких політичних баталій. Ну і що на заході України Януковичу теж не дуже безпечно знаходитися, бо там на нього чекав невдалий замах. Судячи з усього, студент з яйцем просто перервав цю операцію по фейковому замаху. Бо як тільки Янукович вийшов із автобуса, в нього влучило це яйце. Янукович подумав, що ось воно почалося і впав. Тому всі діяли навколо нього так, ніби це замах реальний. Відвезли до лікарні і давали відповідні коментарі у ЗМІ. Бо не знали, що запис з яйцем залишився у журналістів 5-го каналу. Пізніше навіть будуть спроби кібератаки на сервери каналу. Можливо, щоб позбутися цього запису. До речі, цей фейковий замах на Януковича – додатковий привід вважати, що все ж таки замах на Ющенка приніс йому більше політичних очок, ніж він їх втратив. Бо інакше штаб Януковича не наважився перебивати отруєння Ющенка своїм власним замахом. За результатами першого туру виборів з невеликим відривом переміг Віктор Ющенко. Він отримав лише на 110 тисяч голосів більше за Януковича. Але нехай і така невелика, але все ж таки перевага дозволила отримати символічну перемогу у першому турі, саме кандидату від опозиції. Після першого туру Ющенка підтримав Мороз, який зайняв третє місце з результатом у 5,8 голосів. Четвертий Симоненко, який набрав трохи менше 5%, закликав голосувати проти всіх. Хоча ми розуміємо, що виборці комуніста у другому турі, якщо й голосували, то точно не за Ющенка. Також Ющенка підтримали Анатолій Кінах та Олександр Омельченко, які удвох набрали 1,5%. Януковича ж підтримали Наталія Вітренко, яка набрала 1,5% голосів теж. Ну і до цього додати ще 5% Симоненка, і виходить, що знову номінально у Ющенка лише невелика перевага. Але це лише номінально. Примітним є те, що після оголошення результатів першого туру Кучма звільнив 15 голів облдержадміністрації в областях, де переміг Ющенко. Офіційно ці звільнення здійснювалися у зв'язку з переходом на іншу роботу, як пояснювалося у відповідних указах президента. Але можливо, що він був невдоволений тим, як вони мобілізували свій адмінресурс. Штаби кандидатів почали готуватися до другого туру виборів. Піковим моментом цієї підготовки стали національні теледебати між Ющенком і Януковичем. Ці дебати увіковічнила фраза Ющенка «Оці руки нічого не крали». Після дебатів кожен табір залишився впевнений у перемозі свого кандидата. А вже 21 листопада відбувся другий тур виборів.
За день до другого туру президент Кучма визнав, що передвиборча кампанія була брудною, але запевнив, що влада зробить все, щоб вибори відбулися спокійно, не переростаючи в революцію. Це вперше, коли слово «революція» прозвучало з вуст президента. 7 листопада, за 2 тижні до виборів, виходить стаття в «Українській правді», де автор пише буквально наступне: якщо буде революція, вона буде не каштанова, а помаранчева. Тож ви тепер розумієте, що напруга була настільки серйозною, що чутки про можливу революцію були ще до другого туру виборів, до того, як Янукович фактично вкрав перемогу в Ющенка. Ще зранку під керівництвом польових командирів Майдану Тараса Стецьківа, Миколи Томенка, Юрія Луценка та Володимира Філенка почалося монтування сцени на Майдані Незалежності. Чому сцена зводилася навіть до початку виборів? Тут і самі представники помаранчевого табору розходяться у свідченнях. Хтось говорить, що так готувалися до святкування перемоги Ющенка. А інші, що вже тоді очікували фальсифікації виборів. У будь-якому разі сцену потрібно було будувати завчасно. За даними національного екзітполу, який проводився консорціумом КМІС Центру Разумкова Фонда демократичні ініціативи методом анонімного анкетування, Віктор Ющенко набрав 54% голосів, Віктор Янукович – 43%. Це були результати опитувань. О 2-й годині ночі Центральна виборча комісія України повідомляє, що після підрахунку 33% виборчих бюлетенів лідирує прем'єр-міністр Янукович з результатом 50% голосів, а Ющенко отримав лише 46%. Як ви бачите, ці дані кардинально розходяться з результатами екзитполів. Тоді ж Ющенко їде в ЦВК на зустріч з його головою Сергієм Ківаловим. Після цієї зустрічі Ющенко виступив з заявою, де зазначив, що не довіряє результатам виборів і закликає своїх прихильників вийти на Майдан, щоб захистити свою перемогу. З цього моменту, 22 листопада 2004 року, починається помаранчева революція. Власне, помаранчевою революцію назвали через колір атрибутики Віктора Ющенка. Учасники використовували цей колір для позначення своєї участі в русі – прапорці, стрічки, шарфи та інші деталі одягу. На думку політтехнологів, яскравий теплий колір був дуже вдалим елементом кампанії Ющенка, який частково вплинув і на позитивне сприйняття Майдану. До речі, саме після помаранчевої революції у російських ЗМІ з'явилося таке поняття, як кольорові революції. Це все нібито чітко зрежисовані події, якими керують десь з-за океану. Наприклад, на мітингах на підтримку Януковича часто лунали тези на кшталт «Грузія стала 51-м штатом Америки, а Україну хочуть зробити 52-м». Все, так би мовити, за канонами зовнішнього управління. До речі, щодо помаранчевого кольору, є в мене такий спогад з дитинства. Я тоді ще був в початкових класах. Що ми з мамою їхали у маршрутці, здається, і я побачив на якійсь пані в Маріуполі помаранчевий шалік. Це 100% була прихильниця Майдану і Ющенка. Бо тоді будь-де помічений помаранчевий колір тригерив людей, особливо на сході. І тому це не могло бути випадковістю. Моя родина тоді була за Януковича, вже ж, як і більшість оточення. Чому підтримували Януковича, ніхто мені нормально пояснити не може. Схоже, тому що ближче до Росії він був і просто свій. Місцевий, тому і підтримували. Наступного Майдану все буде зовсім інакше у нас в родині. І можливо тому, що я вже подорослішав і міг пояснити, що до чого і кого краще підтримувати. Але досить ностальгії, продовжуємо розбиратися, що там трапилося на Майдані. Помаранчеві висловлювали свої занепокоєння можливими фальсифікаціями виборів ще після першого туру, де згідно зі звітами спостерігачів фіксувалися численні порушення та застосування адмінресурсу. Були і звільнення членів територіальних виборчих комісій від опозиції перед голосуваннями. І дивні списки виборців, і порушення таємниці голосування, і багато всього іншого. Більшість цих порушень фіксувалися саме на півдні та сході країни, де був електорат Януковича. Але після другого туру виборів повідомлень про порушення стало ще більше. За заявами ЦВК, Янукович здобув на 812 тисяч голосів більше, ніж Ющенко. Одночасно повідомлялося, що явка на вибори в Донбасі зросла на 843 тисячі осіб, порівняно з першим туром. Тобто до 89,5% від кількості зареєстрованих виборців по Луганській області і до 96,7% по Донецькій. Результат на Донеччині виглядає особливо нереальним. Жодні мобілізаційні технології не здатні забезпечити таку явку.
Це явка рівня Чечні часів Кадирова. Уряди Канади, США та багатьох країн Європи не визнали ці результати. Натомість керівництво Росії заявило про своє визнання результатів виборів і першими привітали Януковича з перемогою. Через два дні кандидати від влади привітали очільники Китаю, Вірменії та Казахстану. Ну і сам Янукович не забув привітати людей зі своєю перемогою. Після всього цього і заклику Ющенка виходити на Майдан, в Києві події почали стрімко розвиватися. Вночі в Київ вводиться бронетехніка. Бронетранспортери з'являються біля будівлі ЦВК. Під посилену охорону взято комплекс будівель адміністрації президента. Порядок в столиці охороняють кілька десятків тисяч військовослужбовців внутрішніх військ, а також загони спеціального призначення. Кількість протестувальників на Майдані і вздовж вулиці Хрещатик у Києві зростає протягом доби до 100 тисяч осіб. Штаб Ющенко організував пряму супутникову трансляцію з Майдану Незалежності, чим негайно скористалися провідні телеканали світу. І цей масовий протест, який дивував кореспондентів Заходу, був викликаний не стільки неочікуваними результатами президентських виборів, скільки незадоволенням виборців своїм становищем, коли влада брутально нехтувала можливістю людей реально на щось вплинути через вибори. 23 листопада Ющенко, відмовляючись визнавати офіційні результати виборів, склав із трибуни Верховної Ради символічну присягу перед народом України як новообраний президент. Водночас спікер Верховної Ради Литвин на прес-конференції для журналістів заявив, що присяга Ющенка є нелегітимною. Ближче до вечора люди прорвали огорожу перед Верховною Радою і підійшли до сходів парламенту. Вони зайняли площу безпосередньо перед парламентом. Напруга зростала. 24 листопада ЦВК затвердила офіційний протокол результатів другого туру виборів. Віктор Янукович 49,5%, Віктор Ющенко 46,6%. Після трьох днів мовчання виступив Леонід Кучма із двома важливими заявами – про незастосування сили до протестувальників і про необхідність знайти вихід шляхом переговорів. Голова парламенту Литвин повідомив, що виборчий закон не дає можливості жодному органу влади скасувати результати виборів, а тому треба знаходити політичне рішення, яке б заспокоїло усе суспільство. Ющенко заявив, що готовий до повторного голосування другого туру, але з новим складом ЦВК та змінами до організації голосування, які повинні запобігти фальсифікаціям. Ющенко виступив перед своїми прихильниками в Києві, закликавши їх почати помаранчеву революцію і за допомогою страйків паралізувати діяльність уряду, змусивши владу не визнавати результати виборів, чим, власне, протестувальники й зайнялися, заблокувавши адміністрацію президента, Верховну Раду і уряд. А наступного дня до списку додалися Український дім, Київська мерія та будинок профспілок. 25 листопада. У штабі Ющенко почали шукати інше рішення розв'язання кризи, створивши організацію Комітет національного порятунку. Представник Ющенка у ЦВК подає скаргу до Верховного суду України, що стосується оскарження оприлюднення Центровиборчкомом результатів виборів. Початкова скарга стосувалася лише результатів виборів у Донецькій і Луганській областях. Таким чином, помаранчеві намагалися здобути перемогу юридичним шляхом. Перемогою у цьому випадку були би скасування результатів виборів та призначення повторного голосування. Опоненти в особі представниці у Верховному суді Януковича та майбутня міністерка юстиції України Олена Лукаш заявляли, що Верховний суд згідно чинного виборчого законодавства не має можливості скасувати чи призначити переголосування. І це дійсно так. Але у суді знайшли правові підстави для розгляду цієї справи і для винесення рішення. Як саме? Розповім трохи далі. 26 листопада. За ініціативи президента Польщі Кваснєвського в Мар'їнському палаці відбувся круглий стіл, в якому взяли участь Кучма, Ющенко, Янукович, а також лідери деяких міжнародних організацій та держав, генеральний секретар ОБСЄ Ян Кубіш, верховний представник з питань спільної зовнішньої політики і політики безпеки ЄС Хав'єр Солана, президент Литви Валдас Адамкус. Під тиском керівників ЄС президент Російської Федерації погодився взяти участь у круглому столі і доручив це голові Державної думи Борису Гризлову. А також був присутній посол Російської Федерації в Україні Віктор Чорномирдін, про якого потім тепло згадували і Кучма, і Кваснєвський, на відміну від Гризлова, якого президент Польщі дипломатично називав твердою людиною. Ну, тобто просто впертою. До чогось домовитися, окрім зобов'язання сторін мирно вирішувати цю кризу, не вдалося. Але і це зобов'язання Янукович не дуже й то збирався виконувати. На привокзальній площі у Києві пройшов мітинг прихильників Віктора Януковича, де зібралося близько 60 тисяч осіб. На помаранчевому майдані у той час було вже майже півмільйона людей. Янукович зі сцени закликав своїх прихильників деблокувати уряд і Верховну Раду,
тобто йти у пряму фізичну конфронтацію з прихильниками Ющенка. І люди пішли у бік Верховної Ради. За словами Кучми, саме він тоді втрутився і за допомогою переговорів з представниками команди Януковича йому вдалося розгорнути колону людей, коли до їхнього зіткнення залишалося лише кілька сот метрів. Трохи згодом увечері починаються переговори за круглим столом, а Харківська та Луганські обласні ради оголошують про свої наміри щодо створення автономії. Тож ситуація ставала максимально напруженою, і вперше протести могли перерости у реальне громадянське зіткнення з ризиком відколення кількох областей від України. 27 листопада відбулося позачергове засідання Верховної Ради України. Голосами 323 народних депутатів парламент визнав недійсними результати другого туру президентських виборів, оскільки вони відбувалися з порушеннями виборчого законодавства. Голосами 270 депутатів була висловлена недовіра до ЦВК. Тим часом на помаранчевому пікеті у Чернігові вперше відбувається зіткнення протестувальників із міліцією. Тоді обійшлося без серйозних наслідків. А у Харкові голова Харківської облради Євгеній Кушнарьов заявив про початок організації автономії. 28 листопада. Президент Кучма скликає засідання РНБО, на якому прямо запитує, хто з присутніх виступає за силовий розгін Майдану. За виступив лише прем'єр Янукович. Але Кучма продовжував відстоювати лінію мирного вирішення кризи і заявив, що силового розгону Майдану не буде. Ну дійсно, це ж не 2001 рік, не акція «Україна без Кучми», де можна було силовими способами розігнати протестувальників. Вже чіплятися за владу не було сенсу, бо Кучмі залишилося лише кілька тижнів президентства. Хоча, мабуть, тут можна віддати йому навіть і належне. Тому що він послідовно і до кінця відстоював саме мирний сценарій вирішення цієї конкретної кризи. Після заяви президента Янукович розізлився і покинув зал засідання РНБО, вирушивши у Северодонецьк. А Кучма доручив трьом очільникам силових органів піти на телебачення і звернутися до людей, в тому числі й до людей на Майдані, і сказати, що сила застосовуватися не буде. Треба розуміти і те, що РНБО тоді складалося з нехай і колишніх комуністів, але все ж таки громадян України, які вочевидь не збиралися йти на силове придушення під прицілами сотень камер задля інтересів якогось Януковича. Щоправда, це потім виправить Янукович, коли нарешті стане президентом. Він тоді призначить керувати силовими міністерствами громадян Росії, у яких, звісно, не було жодної емпатії до українців. І було куди тікати. Також і сам Кучма чудово знав долю, наприклад, Слободана Мілошевича і навряд чи хотів зустріти свою пенсію у Гаазі. Ні, ну можливо, на якійсь там виллі у цьому місті він би і не проти провести решту свого життя, але точно не під слідством міжнародного трибуналу за злочини проти людяності. Цей же день у Северодонецьку відбувся з'їзд. З'їзд депутатів усіх рівнів, який обговорював питання проведення референдуму щодо федералізації України. Ця подія відома зараз як Северодонецький з'їзд сепаратистів. І це, по суті, спін-офф помаранчевої революції, про який варто поговорити окремо в деталях. Якщо коротко, то учасники цього з'їзду намагалися створити так звану Південно-Східну Українську Автономну Республіку, скорочено ПСУАР. Але у ЗМІ та народі прижилася трошечки інша скорочена назва – ПІСУАР, ОПЗЖ, ПІСУАР, СДПУ і багато чого ще. В цих усіх крінжових назвах видно руку якогось ФСБшного майстра. Янукович на тому з'їзді вже прямо погрожував Кучмі, що якщо він разом з РНБО не прийме рішення розблокувати державні органи влади, тоді вони піднімуться всі, що би це не означало. На з'їзді виступав і чомусь присутній там мер Москви Лужков, який у 90-х дуже активно закликав відокремити Крим від України. І він там видав свою відому фразу про апельсиновий підкорблений шабаш, яку, до речі, чудово через два дні доповнив своїм виступом дружини Януковича Людмила, розповівши людям про оранжевий шабаш і наколоті апельсинки. Дорогі друзі, я із Києва, я можу вам сказати, що там робиться. Там просто оранжевий шабаш. Значить, стоять валіночки рядами, перчатки, шарфики, курточки, палатки от з таким, значить, подіумом. Эти самые матрасики, все везде, все американское. Вот. И горы оранжевых апельсин. И это на фоне оранжевое небо. Понимаете, вот такое вот.
В ході цього сепаратистського з'їзду було ухвалено резолюцію, що містила 4 основні пункти, і я пропоную вам їх послухати. Ухвалено рішення щодо визнання легітимною постанову ЦВК про результати виборів, відповідно до якої перемогу здобув Віктор Янукович. Делегати постановили, що у випадку приходу до влади нелегітимного президента Віктора Ющенка, вони залишають за собою право на захист громадян своїх регіонів у вигляді створення Південно-Східної Української Автономної Республіки. Цей пункт свідчив, що прихильники Януковича збираються йти до кінця у своєму бажанні розділити Україну. І хоча тут йде мова про створення автономії у складі України, фактично такий крок разом із іншими пунктами свідчив, що ці регіони не збираються підпорядковуватися Віктору Ющенко за жодних обставин, тобто хочуть вони бути незалежними. Другий пункт. Було вирішено створити міжрегіональну раду органів місцевого самоврядування українських регіонів, робочий орган якого було вирішено розмістити у Харкові. Ну, тобто столиця цього новоутворення мав би бути Харків. Третє. Було прийнято рішення про проведення 12 грудня 2004 року референдуму у Луганській та Донецькій областях стосовно надання цим регіонам статусу автономних республік у складі Федеральної України. Ну а тут вже у хід пішли референдуми, які збиралися організувати дуже швидко і не по законах України, а вже ж. Плюс згадки якоїсь Федеральної України, хоча у Конституції чітко прописано, що Україна – унітарна держава, в яку входить Автономна Республіка Крим. Тобто всі ці заклики не що інше, як сепаратизм, який напряму суперечить законам та Конституції України. Під час з'їзду Луганська, Донецька та Харківська обласні ради заявили про підпорядкування собі міліції та представництв інших державних структур на території своїх областей, а також відмовилися перераховувати кошти до державного бюджету. Цим четвертим пунктом учасники з'їзду посилили свій шантаж та, по суті, натякнули на планування утворення власних квазі-республік з окремим бюджетом та силовими структурами, що теж порушувало чинне законодавство та Конституцію. І яка ж була реакція на ці дії прихильників Януковича? Ну, серед звичайних громадян, мені здається, ніякої майже не було. Я, принаймні, особливо нічого такого не пам'ятаю. Тобто якогось прям ентузіазму це не викликало. Ну, а Кучма засудив їх. Ющенко ж назвав це провокацією, а СБУ через два дні порушила справу по статті 110 Кримінального кодексу України – посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Того ж дня Генеральна прокуратура України порушила кримінальне провадження за фактом спроби захоплення державної влади. Але нікого з учасників з'їзду так і не покарали. Всі вони продовжили далі працювати на місцевих рівнях, а дехто навіть став депутатами у Верховній Раді. Тобто безкарність сепаратистів розв'язала їм руки у майбутньому і значно полегшила їх завдання. Бо основні організатори розуміли, що у випадку провалу їм знову нічого не буде. Тому чому б не спробувати організувати сепаратистський шабаш ще раз, вже через 10 років. 29 листопада 2004 року Комітет національного порятунку Ющенка заявляє про вихід з переговорного процесу з Януковичем. Мітингувальники, прорвавши охорону, увірвалися у приміщення Верховної Ради, а на військових базах та арсеналах України посилюється охорона. Президент Польщі Олександр Квасневський вказує на існування реального ризику розпаду України на схід та захід. В цей день відбувається перше засідання Верховного суду України у справі Ющенко проти ЦВК, яке транслюється наживо українськими телеканалами. У засіданні представники Віктора Ющенка збільшили свої вимоги. По суті, тепер вони вимагали скасувати оголошення від ЦВК, що Янукович став президентом України, бо було дуже багато фальсифікацій, визнати недійсними результати усього другого туру та визнати обраним президентом України кандидата, який за підсумками голосування у першому турі набрав найбільшу кількість голосів виборців, тобто, щоб призначили одразу президентом Віктора Ющенка. Останній цей пункт, скоріш за все, був доданий як компромісний. Мовляв, проси більше, отримаєш стільки, скільки треба. Бо спочатку Ющенко вимагав провести ще один тур виборів. А всерйоз розраховувати на те, що президента фактично не оберуть на виборах, а призначать рішенням суду, було якщо не марно, то точно небезпечно. Бо це такий собі прохолодний прецедент для майбутніх поколінь. Тому на це ніхто б не пішов. 1 грудня. Знову зібрався парламент і голосами 228 депутатів прийняв рішення про відставку уряду Януковича. Ввечері у Мар'їнському палаці розпочався другий раунд круглого столу, під час якого роздратований Янукович сказав, що не бачить проблеми, адже сфальсифіковано було лише декілька відсотків голосів, після чого в залі повисла тиша. Президент Польщі Квасневський після того, як трохи відійшов від почутого, сказав: «Пане Янукович, якби у вас у Конституції було б написано, що вибори можуть бути менш ніж на 50% сфальсифіковані, то ми би навіть не приїхали,
Але у вашій конституції написано, що вибори мають проходити чесно. Схоже, що у Януковича були свої поняття про чесність. І цей випадок підводить нас до питання, а чи дійсно фальсифікації мали значний вплив на результати виборів? Для відповіді треба згадати деякі факти, звернутися до даних від спостерігачів з ОБСЄ та подивитися рішення суду. Перше, це вже згадана різниця у даних ЦВК з національним екзит-полом. Нагадую, що за результатом опитування безпосередньо з дільниць різними незалежними агенціями Ющенко набрав 54% голосів, а Янукович близько 44%. Натомість дані від ЦВК засвідчили майже протилежні результати. Янукович 49,5, а Ющенко 46,6. При цьому похибка у таких опитуваннях завжди становить не більше 2%. Тобто розрив у 11% навіть теоретично неможливо було подолати. Що, наприклад, засвідчили екзит-поли на всіх наступних виборах, коли їхні результати виявилися дуже точними відносно даних ЦВК. Друге, це те, що незважаючи на те, що ЦВК повідомила про надзвичайно високу явку виборців у деяких східних регіонах, наприклад, у Донецькій 96,7%, спостерігачами повідомлялося, що тиснява на дільницях у східних регіонах була меншою, ніж на півночі, наприклад. Загалом виборчі дільниці були менш переповнені порівняно з першим туром виборів. І виникає закономірне питання, звідки ж тоді ця феноменальна явка? Ось вам цікавий статистичний факт. За даними ЦВК, загальна кількість українських виборців на 31 жовтня 2005 року становила 36,545,000 осіб. Перед другим туром було зареєстровано 37,944,000 осіб. Водночас, за даними Держкомстату, упродовж січня-вересня 2005 року кількість населення України скоротилася на 268,000 осіб. Таким чином, кількість зайвих виборців, по суті, мертвих душ, була понад 1,200,000 під час другого туру президентських виборів. Голову ЦВК регіонала Ківалова також звинувачували у безпосередній підтасовці виборів. І на те були причини. Після голосування у першому турі, починаючи з 2 листопада, коли було опрацьовано 97,6% результатів, Янукович йшов попереду з незначним відривом. А потім чомусь система перестала встановлювати підсумки голосування. Аж до останнього дня, 10 листопада, коли за регламентом ЦВК мали оголосити остаточні результати. Таким чином ЦВК могла спеціально зволікати, намагаючись подовше потримати саме Януковича на першому місці. Можливо, щоб продемонструвати міць кандидата-професора, який тримався до останнього і який нібито зовсім трохи поступився Ющенкові у першому турі. Щодо неймовірної явки у другому турі по Донецькій області, яку оголосила ЦВК, це знайшло своє пояснення під час слухання справи у Верховному суді. З'ясувалося, що показники явки виборців по Донецьку було підвищено, іноді навіть після закінчення голосування. Були ще цікаві свідчення від громадського активіста і учасника «Чорної пори» Олександра Палія, який в день виборів перебував у приміщенні ЦВК. За його словами, станом на 15-ту годину комп'ютерна система ЦВК показала явку по Донецькій області 56%, приблизно стільки ж, як і в цілому по країні. Він стояв поруч і бачив, як у цей момент Степан Гавриш, тодішній представник Віктора Януковича, був дуже здивований таким результатом. Але Ківалов не розгубився і заявив, що в Донецькій області станом на 15.00 проголосували 65% виборців, при тому, що монітор над його головою показував зовсім інші цифри. Основним же джерелом фальсифікацій на місцях ющенківці називали відкріпні талони та голосування на дому. ЦВК не надала жодних даних щодо кількості відкріпних, виданих виборцям, як і кількості виборців, які проголосували за цими посвідченнями. Закон не вимагав тоді від ЦВК показувати ці дані. І погодьтеся, це дуже зручний написаний закон для діючої тодішньої влади. Як же використовувалися відкріпні талони для фальсифікації? Відкріпний – це посвідчення про тимчасову зміну місця голосування. Учасники фальсифікації отримували кілька, 10, 20 чи навіть 100 відкріпних талонів. Далі сідали в автобус, їздили від однієї виборчої дільниці до іншої і голосували всюди. Такий метод ще називають карусель. Також ще здійснювалося фальшування при голосуванні на дому. На Одещині одній з виборчих дільниць до першого туру виборів заяви про голосування на дому подали 49 виборців, а на другий тур вже 330. І такі випадки були далеко не поодинокі. Бувало й таке, що до списку голосуючих на дому було включено 25% всіх виборців, кожен четвертий мешканець якогось селища. І на дому, а вже ж легко маніпулювати і вкидувати бюлетені і так далі. Були й звичайні переписування бланків та вкидання бюлетенів до і під час підрахунків. У Кропивницькому, колишньому Кіровограді, спостерігачі помітили у виборчій скринці пачки по 20-30 бюлетенів, згорнутих разом. Подібні випадки мали місце у виборчих дільницях Луганська та навіть Івано-Франківська. І виходить, що це типу на заході країни вкидували за Януковича теж? А ні.
Фальсифікації відбувалися, судячи з усього, з боку команди Ющенка. Це підтверджується тими ж незалежними спостерігачами від ОБСЄ. Тож Ющенко не був невинною жертвою режиму. Його команда і сама у своїх регіонах займалася фальшуванням виборів. Але треба розуміти, що вони були здебільшого позбавлені адмінресурсу. Та й масштаб фальсифікацій у регіонах, які проголосували за Януковича, був набагато більшим, що підтверджують ті ж самі дані спостерігачів. Ну або ще є один варіант. За Ющенка вкидували навмисно, щоб потім звинуватити його теж у фальсифікаціях. Все за прикладом фейкового замаху на Януковича. Як було точно, невідомо. Але все одно, я вже колись давно робив відео окремо про президента Ющенка. І часто його згадував в інших відео. Ющенко на той момент лише видавався людям таким порядним і чесним, бо був на фоні зека Януковича і батька олігархату Кучми. Але коли Янукович відступить, багато виборців Ющенка дуже швидко розчаруються у своєму кандидаті. Очаровуватися Ющенком чи Тимошенко не варто. Помаранчева революція виходила так, частково за них, але за них як за втілення мрії українців про гідне життя, за курс в ЄС і на реформи в Україні. Саме за ці ідеї виступав Помаранчевий Майдан. А коли виявилося, що Ющенко та Тимошенко не відповідають критеріям, люди доволі швидко почали в них розчаровуватися. Тому не потрібно думати, що від Тимошенка та Ющенка не могло б бути жодної фальсифікації, жодного вкиду і жодного чорного піару. Могли бути і, можливо, були. Щодо фальсифікації, то головні організатори не понесли покарання. Як тут не провести аналогію зі з'їздом сепаратистів у Северодонецьку? Карали хіба що виконавців, як, наприклад, 4 мешканців СМТ Чечельник, яких засудили до 1.5 роки ув'язнення за використання підроблених відкріпних талонів. Але про факти засудження організаторів фальшування нічого не відомо. Так було і з цими сепаратистами у Северодонецьку. Нова влада помаранчевих просто забила цим займатися серйозно. Але не відволікаємось. 3 грудня. Крапку у справі про фальсифікації поставив Верховний суд України, який зазначив, що право не зводиться до закону, тим більше до окремого і до того ж недосконалого. Це і була та сама правова підстава для винесення рішення, про яку я згадував раніше. Зміст самої резолютивної частини рішення суду зводився до наступного. Визнати дії та постанови ЦВК про результати президентських виборів 2004 року неправомірними та скасувати ці постанови. Зобов'язано ЦВК призначити повторне голосування по виборах президента України. Суд очікувано відхилив позовну вимогу про визнання обраним президентом України кандидата, який за підсумком голосування у першому турі виборів набрав найбільшу кількість голосів виборців. І здавалося, що це і є перемога Майдану. Іноді саме 3 грудня вважають кінцем помаранчевої революції. Але політична криза тоді не завершилася. Адже загроза сепаратизму та неприйняття табором Януковича юридичного рішення нікуди не зникла. 6 грудня. В Мар'їнському палаці розпочався 3-й раунд круглого столу. Гострі дискусії розгорнулися щодо змін у законі про вибори, формування складу ЦВК і характеру політичної реформи. Погоджуючись на зміни у виборчому законі і перегляд складу ЦВК, Кучма заручився згодою Ющенка змістити центр влади від президента до парламенту і уряду. 8 грудня. Верховна Рада України затвердила в так званому пакетному голосуванні всі домовленості круглого столу, які перетворювали Україну на парламентську президентську республіку. Зокрема, тимчасові поправки до закону про вибори президента з метою зменшення потенціалу для нових виборчих фальсифікацій. Територіальні виборчі комісії та дільниці мали бути реформовані шляхом призначення однакової кількості членів та керівного складу від обох кандидатів. Крім того, ці поправки забезпечували більшу прозорість виборчого процесу завдяки вимозі обов'язкового оприлюднення інформації про кількість виборців, зареєстрованих на кожній виборчій дільниці, а також кількість виборців, які подали заяви про голосування за відкріпними талонами, або які хотіли проголосувати вдома. Натомість була прийнята і конституційна реформа, що обмежує владу президента України і передає частину його повноважень Кабінету міністрів і парламенту. Така реформа безумовно грала на руку регіоналам, які вже через 1.5 роки візьмуть реванш на парламентських виборах і матимуть куди більше повноважень. Також тут виграв і сивочолий Литвин, який теж брав участь у круглому столі. Бо згідно з реформи, саме голова Верховної Ради отримує найбільше до додаткових можливостей. Тобто під тиском Ющенко відмовився від значної частини своїх повноважень, натомість отримавши гарантії від Януковича, що той не буде далі розхитувати ситуацію на сході країни. Чи був у нього тоді варіант дотиснути переголосування другого туру без урізання своїх майбутніх повноважень? Можливо і так, ми цього вже не дізнаємося. Але у такому разі Янукович, Кушнарьов та інші регіонали цілком могли наважитися на розпалення громадянського конфлікту, бо вся влада у південно-східних регіонах повністю належала їм.
А люди там вже були максимально накручені і поляризовані. До того ж, на Ющенка тепер тиснули і всі учасники круглого столу від Євросоюзу, де парламентсько-президентська або навіть парламентська форма правління були цілком поширені. Тож для них не було ніякого сенсу сперечатися, буде президент з такими повноваженнями чи ні. І, на мою думку, цей компроміс був, по суті, єдиним шляхом виходу з кризи без застосування сили. Але це призвело до того, що Ющенко був більш слабким президентом. І в парламентських чварах та чварах між прем'єром Тимошенко, президентом і його адміністрацією, і між іншими частинками владних вертикалей, в оцих конфліктах затонули майже всі основні реформи. Бо у Ющенко було недостатньо повноважень. Вважається, що Майдан, помаранчева революція, завершилася саме 8 грудня. Цей день революційна напруга в суспільстві значно погасла. 26 грудня відбулося повторне голосування другого туру виборів, яке в народі називають третім туром. За результатами голосування Ющенко отримав 52% голосів, а Янукович – 44%. Ці дані були наближеними до ще минулих результатів екзитполів. Після цих виборів і виступу помаранчевого табору Ющенка люди остаточно розійшлися з Майдану. Загалом, за оцінками соціологів, в усіх акціях громадянської непокори взяли участь від 5 до 6 мільйонів людей по всій країні. Перший закордонний візит Ющенко зробив у Москву. До речі, дзеркальний прийом потім зробить Янукович, коли в своє перше закордонне відрядження вирушить у Брюссель. Мабуть, таким чином Ющенко хотів отримати бали від виборців Януковича і продемонструвати, що він займається об'єднанням українців. На противагу розколу, який втілювали політтехнологи Януковича. Після інаугурації Ющенка інші учасники помаранчевої революції почали отримувати свої посади. Юлія Тимошенко стала прем'єр-міністркою, а її вірний на той момент соратник Олександр Турчинов став головою СБУ. Петро Порошенко – секретарем РНБО. Інші активні учасники помаранчевої революції, такі як Микола Томенко, Юрій Луценко, Анатолій Гриценко, Євген Червоненко. Так, це саме той проросійський чорт, який буде викликати жах на дебатах зі Стерненком. Кудата? Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах, я ж кажу, який жах. Так ось, всі ці люди очолили різні міністерства. І ви, можливо, помітили, що про одного союзника Ющенка я не згадав. Про любителя сала і картоплі Олександра Мороза. А він дочекається парламентських виборів 6-го року. І коли Ющенко з Тимошенко не захочуть віддавати йому посаду спікера, яка стала найважливішою парламентсько-президентській формі правління, то соціаліст Мороз домовиться із партією регіонів і комуністами та в обмін на спікерське крісло утворить разом із ними і своєю соціалістичною партією парламентську коаліцію, тобто він зрадить ідеали Майдану. За що йому помститься Ющенко, який скористається своїми повноваженнями і юридичними зачіпками для розпуску Верховної Ради. А на позачергових парламентських виборах соціалісти Мороза вже не зуміють подолати прохідний бар'єр. Ющенко не зміг знайти спільну мову з Тимошенко, а після її газових угод з Путіним, взагалі їхня комунікація була фактично ворожою. Що вже говорити, якщо навіть з Януковичем на той час він куди краще знаходив спільну мову, який після поразки втік з країни, але доволі швидко повернувся назад з вигнання. Бо розумів, що нічого страшного йому не станеться, і навпаки є шанс отримати щось для себе. Крісло прем'єра знову, наприклад. Фундаментальні протиріччя у помаранчевій коаліції з'явилися одразу після перемоги Майдану. Регулярні публічні та кулуарні чвари. Кумівство теж було присутнє не менше, ніж за часів Кучми. Та ті ж самі популістичні заяви та рішення, що ухвалювалися усупереч процедур. Підігравання потрібним олігархам та намагання зіпсувати життя непотрібним. Все це, як і було за часів Кучми, тільки обличчя трохи змінилися. Маленьким, але показовим прикладом кумівства та дивних популістичних рішень є рішення міністра з гуманітарних питань Миколи Томенка долучити гурти «Гринджоли», авторів пісні «Разом нас багато», яка стала гімном Майдану, до участі в конкурсі на Євробачення. І що з того, що за регламентом вони вже ніяк не могли прийняти участь у конкурсі, адже вже був проведений перший тур відбору. Це ж лише якісь умовності. А тут у нас є шанс виграти Євробачення з піснею, яку чула вся Європа. В підсумку «Гринджоли» зайняли аж 19 місце. Президент Ющенко доволі швидко розчарував як своїх виборців, так і міжнародних партнерів. Заговорили про зраду помаранчевої революції і загалом згадують президентство Віктора Андрійовича приблизно як часи втрачених можливостей. Наче ми і стали трохи ближче до Європи, але глобальних змін та реформ не відбулося. Проте, якщо з політичного боку результати помаранчевої революції розчарували, то з суспільного принесли чималі здобутки країні. Люди показали владі, що з їхньою
їхньою думкою необхідно рахуватися, що вони здатні вийти на вулицю і спільно відстоювати свої права. Самоорганізація і досвід успішної боротьби дуже знадобиться багатьом учасникам помаранчевої революції, адже через 9 років українцям знову доведеться боротися з Януковичем. Тільки цього разу обійтися виключно мирними методами не вдасться. Януковичі регіонали будуть кілька місяців відходити від поразки. Але за ними була стратегічна перемога у вигляді конституційних змін. Вони переформатують свою команду і почнуть підключати іноземних радників. Наприклад, Янукович подасть свій позов до Верховного суду України про фальсифікації вже у третьому турі виборів. Так, було і таке. То захищати інтереси колишнього прем'єр-міністра буде швейцарський адвокат. Суд все ж таки відхилить скаргу Януковича, адже суттєвих підстав для призначення ще одного переголосування не буде. Влітку 5-го року до Януковича, який після своєї поразки відсиджувався у Чехії, за сприянням Ріната Ахметова приїхав американський політконсультант Пол Манафорт. Команда Манафорта витіснила всіх російських політтехнологів від партії регіонів, але від обраної ними лінії на розділення українців не відступили. Ба більше, зараз Манафорта вважають людиною, яка найбільше доклалася до розколу країни, при цьому діючи стінь. Відео є окреме про Манафорта на каналі Георгія, який допомагав писати цей сценарій. Ще раз нагадую про посилання тут в описі. На фоні постійних чвар помаранчевих та за допомогою нової команди політтехнологів регіонал у 6-му році взяли реванш. А вже на наступних президентських виборах перемогу здобув Віктор Янукович, що здавалося цілковито неможливим ще у 5-му році. І одразу Янукович почав налагоджувати свої порядки. Він доволі легко відмінив ту саму конституційну реформу, яка зменшила повноваження президента Ющенка. Янукович просто десь натиснув, а десь підкупив суддів Конституційного суду, які визнали цю реформу неконституційною. І надалі Янукович перебирав на себе все більше і більше повноважень і створював той самий зоновський порядок, проти якого виступав Майдан. І цього разу позбавитися Януковича вдалося ціною значно більших зусиль і жертв. Але це вже події наступного Майдану, про які я розповім вам вже в іншому відео. А ви, щоб була наступна частина, щоб я зняв відео про Майдан 14-го року, ставте вподобайки, пишіть власні коментарі, може спогади про помаранчеву революцію, які у вас були надії та відчуття від перемоги Ющенка, якщо вже ж ви щось пам'ятаєте і вже були на цьому світі. Підтримуйте вихід нових відео на спонсорських платформах, підписуйтеся обов'язково на Георгія Ляшенка, без якого б це відео не вийшло б на річницю Майдану. Та і взагалі, можливо, б не вийшло, бо я просто не наважився б його робити сам. Ну а поки що, до зустрічі!